Перший мільйон тонн зерна зібрали аграрії Кіровоградської області. Нині збір триває в усіх 49 громадах регіону. Середня врожайність на даний момент складає 38 центнерів з гектара. Це на 7% менше, ніж минулого року. Серед причин цього – погодно-кліматичні умови та менша кількість внесених добрив на початку весняно-польових робіт через фінансову ситуацію та логістику. Загалом по Україні урожай очікується на рівні 70% від минулорічного. Уже зараз нашими аграріями зібрано 6,5 мільйонів тонн нового врожаю. Всього цьогоріч врожай зернових та олійних культур очікується на рівні 65-70 мільйонів тонн. За гарними сценаріями це близько 70% від показника 2020-2021 років.